28 січня Верховна Рада України достроково припинила повноваження народного депутата Владислава Атрошенка у зв'язку з обранням його Чернігівським міським головою. Відповідну постанову підтримали 232 парламентарії. ЦВК призначила проміжні вибори по 206-му виборчому округу. Окрім Чернігівщини, народних депутатів обирали ще у трьох областях – Дніпропетровській, Івано-Франківській та Полтавській. По 206-му округу переміг Максим Микитась. За нього проголосували 15 276 виборців. Чогось, щоб могло вплинути на волевиявлення виборців на 206-му окрузі, не відбувалося. Були окремі випадки, окремі інциденти, але загалом вибори пройшли досить спокійно. В рамках святкування Днів Європи в Україні Чернігів відвідав надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Юріс Пойканс. Зустрівся з курсантами Академії Державної пенітенціарної служби. С курсантами, студентами хотелось бы провести такую дискуссию, поговорить о месте Латвии, Украины, современной Европы, какие у нас вызовы, какие возможные решения вопросов. Я всегда стараюсь встречаться и студентами, обмениваться мнениями. Для меня всегда очень интересно послушать, вот какие вопросы исходят с украинской стороны, понять, что, как говорится, наболело. Заступник министра обороны Украины Игорь Долгов відвідав Чернігів з робочим візитом. Військомати спробують стати ближче до людей. Спробують стати для населення не людьми в формі, від яких треба тікати і ховатися, а людьми в формі, до яких треба йти, які можуть порадити, які можуть запропонувати, які ходять в школи, які розповідають населенню про те, що сьогодні уявляють собою Збройні Сили України, чому там треба служити, які переваги служби. 20 жовтня у Страсбурзі Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко виступив на 31-й сесії Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. Обговорення стосувалося гендерної рівності. Він наголосив, що українська делегація підтримує резолюцію щодо гендерної політики. В цьому напрямку крок за кроком робота проводиться і в Україні. Депутати обласної ради на сесії 29 березня прийняли рішення про додаткове маркування російських товарів у магазинах. Бойкот російському бізнесу. Під таким гаслом 6 лютого вийшли на вулиці більшості українських міст представники громадських організацій, політичних партій та небайдужі громадяни. Чернігівці теж підтримали акцію. Моя особиста думка, що процвітання такого бізнесу неможливо у Україні, яка хоч трохи себе поважає. Стрес отримав і український шоу-бізнес. Патріотично налаштовані активісти бойкотували виступи проросійських виконавців. Під стінами драмтеатру протестувальники виступали проти Світлани Лободи та дуету Потапа і Насті Каменських. Та найбільше постраждали глядачі, які прийшли на концерти. Краску лють на ноги. Ну що, ви не бачите, що роблять? Просто вони ж проклинають, по ходу йдуть. Ребенок розстроївся. Роботи додалося і співробітникам театру. Ще довго після акції вони відмивали хол та сходи будівлі від свинячої крові та фарби. Чернігівці долучилися до всеукраїнської акції підтримки льотчиці Надії Савченко, яка перебувала за ґратами у Росії. Таким чином люди намагалися домогтися правосуддя та привернути увагу влади до долі українських політв'язнів. Если мы не встанем, мы не сделаем свое будущее своими руками, ничего не изменится в стране. Мы будем бороться до конца. Декомунізація в дії. За рік перейменували 64 населені пункти, демонтували 40 пам'яток. Останнім знесли пам'ятник Леніну у Новгород-Сіверському патріотично налаштовані активісти. Сподіваюся, що після 21 червня, а це останній термін, наданий головою обласної державної адміністрації своїм розпорядженням. Якщо він не знесе пам'ятник Леніну, як про це вже є рішення Новгород-Сіверської міської ради, то вступить у дію кримінальна відповідальність. До того ж, за рік у Чернігові перейменували близько сотні вулиць. На цьому не зупиняться. В 2017 році змінять свої назви ще більше 20 вулиць. Делегація представництва Європейського Союзу в Україні вже втретє відвідала Чернігівщину. Цей візит орієнтований на молодь. Ми хочемо, в принципі, насколько мы можем помочь обществу Чернигова больше узнать о Европейский Союз, о тех возможностях, которые открылись.